Поширене питання усіх скептиків та атеїстів – хто бачив Бога? Звичайно, Бог є дух, тому мало хто може сказати, що бачив його постать або зазирав йому в очі. У студію Нового Християнського ми запросили людей, які розкажуть, що пережили його божественне надприроднє втручання. І ніхто не переконає їх у зворотньому. Чи можна побачити Бога там на дні тюремної камери? Так, можна. Він там єдиний, кого можна побачити. І вже відповідаючи на ваше конкретне запитання, звичайно, бачу. Коли в мене все виходить, що я задумав, оті плани. Це ж не тому воно виходить, що я такий здібний. Тому що Бог мене підтримує, допомагає і направляє. Бог мені подарував таку кількість талантів, що мені гріх йому не дякувати кожного дня. В цьому я вбачаю, да, дійсно, захист України Божими силами. І дай Боже, щоб в нас дійсно зберігалася ця допомога. Але ми переможемо, бо з нами Бог. Це той стержень, на основі якого будується і настояще, і майбутнє. І те, що трапилося, я не можу пояснити інакше, ніж дивом Господнім. Та ні, я думаю, що ніхто не може пояснити. Я бачив Бога. Не пропустіть, четверта неділя у прямому ефірі на Новому Християнському.